До війни стосунки в родині дуже часто були патріархально-ідіотські. Я так реагую, тому що ти взагалі ж мені боляче робиш, от там такими і такими вчинками. На моє ніхто не має зазіхати. Моє – це не тільки мій будинок, да? Це взагалі це моє місто, моя вулиця. На початку листопада 22-го року я повернувся додому. Десь місяців 3 я періодично впадав в такі відчуття дуже жорсткого холоду. Це з мого батальйону солдат. Ситуація дуже нехороша. Там наших 6 людей загинуло. І вони зараз продовжують бути там, тому що їх ніхто не міняє. Тому що, так у нас з мобілізацією важко. Пішов до психолога, щоб поговорити, думаю, хай він мені скаже, що в мене дружина не права, та я собі буду далі кричати. Він був досить жорстокий, але, знаєте, дуже видно було, що він намагався тримати себе в руках. Я молився дуже багато про те, щоб мені Бог дав сили це все в собі змінити. Основне – зміщати фокус себе і своїх проблем на тих, хто тобі дорогі і близькі. Що життя згораєш вище, ніж ці свічки. Знаєте, по мені дуже важко сказати, що я ветеран. Насправді. Я ж не вимагаю до себе якоїсь особливої уваги, чи особливого розуміння, чи особливого ставлення. Я навіть в маршрутці за себе платю, хоча можу не платити. Правда, в трамвай не платю. Я там дуже рідко їздю. І в метро, до речі, в Києві я теж платю. Ви маєте розуміти, що якщо ви бачите людину-ветерана, яка має якісь наслідки своєї участі у війні, тобто це якісь травми, поранення і так далі, тоді, можливо, потрібно проявити якусь повагу, але Послухайте, насправді наше суспільство дуже сильно страждає від того, що ми не поважаємо одне одного. І тут мова не йде, цивільні ветерани. Ми просто не поважаємо одне одного. І це видно у всіх сферах нашого життя. На дорозі, в магазинах, в соціальних закладах якихось, в школах. Це дуже сильно видно. І я дуже сильно сподіваюся, що ми все-таки, оця війна навчить нас поважати одне одного просто незалежно від того, чи я ветеран, чи я цивільний. Тому що насправді наша незрілість, як мені видається, вона саме в тому і проявляється, що в нас забагато образ одне до одного, забагато вимог одне до одного і дуже мало відповідальності одне перед одним. І дуже замало поваги. Якщо говорити про те, яке моє життя було до війни, воно було дуже схожим на те, яке зараз. У нас було 3 дітей до 20-го року. В 20-му році у нас вже стало 4 дітей. Тобто, насправді, різниця між 3 і 4 дуже велика. Тобто, старшому 21, молодшому 3. До війни я дуже багато їздив по відрядженнях, саме через те, що був долучений до проведення клінічних досліджень безпосередньо в Україні. Оскільки зараз їх в Україні дуже мало, я допомагаю колегам в інших країнах. Я не виїжджаю, просто з дому, грубо кажучи, даю поради. Ти на тьоть не дивися, тому що вони тобі все одно нічого не підкажуть, бо вони все одно в анатомії не шарять. Що це за ці? Еритроцити. А чого вони таку форму мають? Це ж на праву ногу. Я тобі кажу по-любому. Або вони капці перепутали, в неї взагалі шнурки розв'язані. За рахунок цієї вігнутої форми вони мають більшу площу і за рахунок цього можуть зв'язувати більше кисню, який переноситься за допомогою їх і за допомогою цього гемоглобіну, переноситься до тканин. Будь-які ліки, які є сьогодні в наших аптечних мережах або в аптеках, вони мають пройти клінічні випробування, тому що то є закон, причому то закон не тільки в Україні, а в усьому світі. Вони регулюються міжнародними правилами проведення, ці клінічні дослідження. Вони дуже суворі, вони дуже вимогливі і побудовані таким чином, щоб найбільше захистити
здоров'я пацієнтів, які беруть участь у тестуванні нових препаратів. Ну, скажімо так, один препарат для того, щоб пройти від молекули до прилавка аптеки, це в середньому десь 10 років і $1 мільярд. Порожниста вена, правий шлуночок, лівий шлуночок. Макрофаг це. То це ж макрофаг, ну, лейкоцити. Макрофаги це ж теж лейкоцити. Так вони організм чистять. Ну правильно, але Так це він просто розсердився, але їх вільняка захистила. Ну, вільняка це цей кусок слини, да, що з ними був з самого початку. Да. О, бачиш. Дивися, 4 камери, тому що передсердя праве і ліве це 2 камери. І правий лівий шлуночок це ще 2 камери. Що? Поняв. Тобто Ну, ти а що я... совець? Треба каліняти. Що? Та жінку треба каліняти. Пап, Що? та що ще? Папа, вот стіна. Чуєш, Іван? Тут якийсь прикол, воно кицю якусь знайшло, подивись. Подивись. А насправді наше життя в основному крутилося навколо дітей. Школа, садочок, музикальна школа, спортивні секції, змагання. Але між тим ми намагалися з дружиною десь вдвох вирватися, там в якийсь Хмельник поїхати чи в Грузію. От. Тому все, що стосується стосунків в родині, я можу сказати так, що до війни стосунки в родині дуже часто були патріархально-ідіотські. Знаєте, це коли ти начальник, я дурак. От, або навпаки, я патріарх, значить ти давай нахиляйся і роби те, що я сказав. Або, значить, і це було дуже часто, насправді. Я через мою вину, не дивлячись на всі наші там почуття одне до одного, я дуже часто поводив себе як, грубо кажучи, як мудінь. Хоча їй вистачало любові, терпіння і впертості, і відповідальності, враховуючи кількість дітей, це все терпіти і переступати через себе. А, власне, це теж один з аспектів, який дуже сильно мене змінив після війни. Ми навчилися розмовляти, що дуже важливо, тому що, знаєте, для того, щоб зрозуміти взагалі причину конфлікту, то треба почути ще іншу сторону. А я згадую себе раніше, мені здавалося, що взагалі, що ти не розумієш, що тобі якесь щастя дісталося, а мені здається, що моя позиція, вона, хоча мене ніколи так не виховували, але вона була приблизно така. І приблизно в Ярослава, мабуть, те саме відбувалось. Тому це такий дуже довготривала практика і досвід. Взагалі навчитись чути від іншої людини, що слухай, я так реагую, тому що ти взагалі ж мені боляче робиш, там такими і такими вчинками. Хоча це і до цього часу важко буває. Больно? Больно? Ні, я хочу в магазин. От мені Марійка каже, мама. Вона дуже відповідальна. Ця гіпервідповідальність мене вразила настільки, що я не міг з собою нічого зробити. Причому ця відповідальність вона розповсюджується на все. І на родину, на роботу, на якісь обов'язки, які вона на себе бере. Але я досить довгий час поводився не так, як відповідальний батько. І це дуже велика її заслуга в тому, що вона весь цей час терпіла і зберегла сім'ю. Насправді, за це я їй дуже вдячний і дуже ціную. Якось колись тут дуже багато синиць. І коли сніжно, то їх тут прямо на цій черешні прямо дуже багато. І вони так прикольно інколи її обсідають, їх там до 10 може бути. Сойки теж прилітають, так класно, мені подобається. У мене в дитинстві завжди годівниця висіла. Я тобі накришу і ти висипеш, добре? Добре.
Ти пам'ятаєш, що сюди взимку прилітають синички, так? Ми бачили минулого року, так? Так. Через віконечко вони будуть їстки, бо на вулиці сніжно, і вони зараз їстки собі знайти не можуть, їм важко. А так вони будуть знати, що тут є годівничка, і вони сюди прилітатимуть, як і минулого року, так? Так. Для мене до війни цінним були, знаєте, такі більше матеріальні речі. Тобто там, треба машину другу, треба там, щоб, значить, грошей скласти десь там. Намагався щось там. Це дуже рідко виходило, насправді, тому що, як виявляється, діти вимагають великих витрат, якщо вони, ми хочемо, щоб вони мали якесь пристойне майбутнє, зокрема, в освіту вкладати. З днем народження тебе, з днем народження, Платончик, з днем народження тебе. Почекай, не дуй. Слухай. Саме головне, щоб ти розумів, що життя згорає швидше, ніж ці свічки. Щоб ти завжди за це пам'ятав і завжди знав, чого ти хочеш. І коли будеш загадувати бажання, загадай щось в своєму житті приємне, а не просто якийсь новий лего. Давай, з днем народження. Сильніше! Відверто, в 2014 році я пішов в воєнкомат, але я не служив в армії просто. Я дав свої дані, сказав, що я готовий добровільно долучитися до війська, якщо потрібно, залишив свої контактні дані, але мені так і ніхто не передзвонив. І потім я вже не цікавився тим всім. Тим більше в моєму оточенні військових не було. Тобто я розумів, що в мене 1,5% знімають зарплати на військового збору з 2014 року. І ладно. В вересні 21-го року, десь в жовтні 21-го року, коли почали ці новини, що Росія проводить збори, збирає військових на кордонах і так далі, Зоряна почала казати, що давай купимо дачу в Карпатах. Кажу, та ладно, що ти серйозно? Вона каже, слухай, мене так муляє, щось буде, давай купимо. Я кажу, заспокойся, яка дача в Карпатах. Але я дуже чітко пам'ятаю, 22-23 лютого я був на візиті в Івано-Франківську. І я з Івано-Франківська вранці 23 лютого вертався. Я пам'ятаю, що в мене якесь таке відчуття було дуже... Прямо мені щось дуже важко було. Я не міг зрозуміти, чому. Вроді все нормально. Да, понятно, ці новини чергові, щось росіяни. А потім, 24-го стало зрозуміло, чому. 24 лютого ми поїхали усі, вся Назар, Ярослав, всі ми поїхали на захід і ми доїхали до кордону. Тоді ж була страшенна тягнучка, уже все було таке просто. Туди ми їхали майже добу. І у нас була велика сварка на кордоні, бо я кажу, я не поїду, ні, ти поїдеш, на нас там зглядались люди. А ви казали? Да, я кажу, я не поїду. А чого не хотіли, да? Якось я... Це було страшне для мене. Щось. Для мене залишити тут Назара. Ярослав теж, я розуміла, що він піде. Він вже на другий день пішов одразу в ТРО. Я записався в ТРО і приїхав додому, бо сказали, добре, ми вас записуємо, ми вам позвонимо. Так, як всім тоді казали. Це в нас в Вінниці, тому що в Києві, я знаю, там зразу автомати роздавали, але в нас такого не було. Але ввечері так склалося, що ми на заправці були... Ми хотіли закупитися, на заправці побачили знайомих, вони на Польщу вирушали. Та й ми зібралися з ними, поїхали 3 машинами. До кордону ми доїхали. Я хочу бути відвертим, насправді, якби сину було не було 18 років, напевно, ми б всі би уїхали за кордон. Але Назару було вже 18 років, і ми з ним лишилися тут. А Зоряна з меншими дітьми поїхала в Польщу, в Ополі. І там допомагали. І поляки, в принципі, на перших порах війни дуже сильно допомагали всім біженцям.
для мене особисто відповідь, чого я туди йду, і для мене відповідь була одна. По-перше, я розумів, що можливо буде таке, що вони прийдуть сюди, до Вінниці. І тому що вони ж перли реально звідти з півночі. І я розумів, що я буду стояти в якійсь 5 чи 9 поверхівці і там з автомата по танку буду лупити по-любому. А ні, то хоч на руках гранату донесу, якщо не кину. Тобто, такий в мене авантюрний склад характеру. Це відчуття того, що на моє ніхто не має зазіхати. Причому, моє – це не тільки мій будинок, це взагалі це моє місто, моя вулиця, мій район, моя область. Все моє. Рідне. Ні, вона казала, що ти подумай, що ти робиш. А якщо тебе вб'ють там, я кажу, то допомогу тобі виплатять. І взагалі тобі буде хорошо. Ніхто тобі не буде на мозок капати. Це ще 2 березня 22-го року. От я хочу сказати, що ці хлопці всі живі. Так склалося, що я попав в зв'язок батальйону. Я ніяк на це не впливав, просто так склалося. Так склалося, що декілька чоловік в підрозділі нашому, ми там зібралися в кучу і вирішили, що треба ж, напевно, щось робити. Розібралися, як прошивати рації, як налаштовувати зв'язок необхідний, як антени встановлювати, тобто з нуля все абсолютно. І потім вже в 30-х числах серпня 22-го року ми отримали бойове розпорядження вирушати в район Вугледара. Знову ж таки, спеціальна почта військова, яку треба було постійно підлаштовувати, моніторити. Тоді в нас вже були постійно пересилки, кодування рацій. І так далі. І цим займалося 2-3 людини в батальйоні вміло робити. Тому ми постійно виїжджали, тільки ми, коли там або втрачалася рація, або нова прошивка виходила, ми виїжджали до хлопців на ВОПи, там в одне місце нам стягували рації, ми там перешивали і приїжджали обратно. Тому я ж і кажу, що якогось геройства не було, але страх постійний був. Дорогий папа, ми теж скучили. Ми тебе любимо, приїжджай скоріше. Вань, помахай привіт папі. Кажи, папа, привіт. Привіт, папуська. Сонечко, привіт. Дивись, я тобі покажу, чим я тут займаюсь. Я взагалі тут смажу налісники на млинці. Дивись. Так, опля. Скажімо так, вона мене розуміла. Не підтримувала, але розуміла. Те, що у нас зберіглася сім'я, і це дуже велике значення має, що вона для себе прийняла рішення, що їй потрібно повернутися в Україну. Тобто вона не захотіла лишатися в Польщі, хоча в неї були можливості, в неї така робота, що вона теж з дому працює, вона могла там лишатися. Я їй, до речі, пропонував, що може зніми квартиру нормально, тому що вона там жила на якихось цих волонтерських квартирах, вона спеціально не хотіла знімати, щоб не затримуватися. І вона повернулася. Для мене самий страшний день війни – це ми приїхали другий день тільки на Донбас. Богоявленка – це був такий, один з передових посілків, вже за Угледаром, але туди часто прилітало. І ми приїхали тільки якраз до хлопців наших поговорити. А ми зі зв'язківцями, які мали нам дати налаштування для наших радіостанцій, поспілкуватися, зайшли. Вони тоді в магазині в підвалі сиділи. Познайомилися, все, договорилися. На наступний день ми мали приїхати до них, взяти паролі, явки, адреса. Все ж для того, щоб налаштувати роботу, тому що ми до них в підпорядкування ставали. І ми на наступний день приїхали, а там яма від цього магазину. Просто тому що туди С-300 прилетіло. Хтось розказав конкретно, де сидять зв'язківці. І там один хлопець тільки лишився, який їх там в пакетики збирав. І оце такий, я не можу сказати найяскравіший, але найтяжкіший момент моєї служби. Бо після того якось, я пам'ятаю, що я після того 2 дні
в себе приходив трохи, так. Я просто змирився з тим, що зі мною може так теж статися. От, і тоді набагато легше служба несеться. Це з мого батальйону солдат. Вітя. Який? Пальчик? Да, якраз 12 листопада я вже уїхав, і через тиждень вони пішли брати Павлівку, це за Угледаром. І там, коротше, вийшла така ситуація дуже нехороша, що там наших 6 людей загинуло. І Ярик якраз там поранення дістав, цей, що тільки що дзвонив. Це йому там лупануло, прилетіло по русі. Потім в кінці вересня прийняли закон цей, який дозволяв багатодітним батькам звільнятися. Так як і зараз, багатодітних батьків мобілізувати не можна, тільки за власним бажанням. От. А тоді їх мобілізувати не можна було, але якщо ти в армії, то звільнятися не можна було. Потім цей закон все-таки прийняли, і через місяць він став якось актуальним. Мене комбат відпустив додому на 2 дні, щось там треба було чи машину якусь привезти, чи забрати, щось. Ми щось з Ряною поговорили, якось так. Я побачив, що їй вже дуже важко тут самі, тому що 4 дітьми у нас Іван просто тоді трохи такий був гіперактивний. І я все зважив, написав заяву. Мене всі підтримали, хто зі мною служив, мої хлопці всі кажуть, слухай, конечно, їдь, а що ти? От. Бо в них в більшості у всіх діти були, але так, щоб 4 ні в кого. Бо я не хотів писати заяву, мені, знаєте, так трохи було. Але, і комбат теж сказав, що, слухай, їдь, бо, не хочу я потім, якщо що, вдруг до твоєї дружини їхати. На початку листопада 22-го року я повернувся додому. Чи важко мені було спілкуватися з цивільними особами одразу після повернення? Правильне питання? Важко. Особливо мені важко було спілкуватися з чоловіками, які не розуміли мого вчинку і не хотіли, і не хочуть, власне, віддавати свій якийсь там борг державі, або суспільству. І мені досить важко. Ти бик здоровий, а що ти за спідницю дружини ховаєшся? Або там за своїх дітей. Мої пацани там зараз. Але, я ж з цим нічого не зможу зробити. Розумієте? Це трошки, можливо, грубо прозвучить, але я вже до своїх 40 років зрозумів, що проти вітру краще до вітру не ходити. Тому що все одно обляпає тебе. Я розумію їхні прагнення зберегти життя, зберегти здоров'я, зберегти сім'ю. І я його поважаю, тому що вони мають на це повне право, по великому рахунку. Для мене особисто це дуже важко було переступити цей бар'єр розуміння таких людей, тому що мої хлопці там в одного 2 дітей, в другого 2 дітей, в третього 1 дитина, всі хлопці 40 плюс-мінус пару років. У всіх, вони всі толкові. Всі мали хороші, пристойні роботи, всі відповідали за якісь суттєві, знаєте, за якісь серйозні куски, грубо кажучи, нашої життєдіяльності суспільної. І всі розумні, інженери з вищими освітами, причому реально толкові хлопці всі.
І вони зараз продовжують бути там, тому що їх ніхто не міняє. Тому що, ну так у нас з мобілізацією важко. А хтось сидить тут, тому що він боїться, а хтось тису переплив, а хтось не переплив, там і втопився, хоча міг би послужити і своєю смертю, напевно, пару орків би і можливо. Слухай, Макс, скажи мені, будь ласка, мені треба 4 магазини 5,45. Не знаєш, що можна купити? Мені треба так, щоб не дуже дешево, не дуже дорого і щоб не самі дешманські. Так, якщо можна з підсумками, то з підсумками. Ну там 3 підсумки, поняв, стандарт. Це мені товариш треба, бо щось йому мало дали. А він якраз зараз на Запорізькому напрямку. Давай, плюс. На зв'язку мамі привіт. Давай. Давай, давай. З з ПТСРів, да, якщо казати, то мене десь місяців 3 я періодично впадав в такі відчуття дуже жорсткого холоду. Мене просто кидало в холод, в такий мороз, я трусився, я не міг зігрітися, я залазив під 2 одіяла, там, вдягався в 2 кофти, і я реально годину я не міг зігрітися. Один раз я ходив до психолога поговорити, тому що я побачив, що в мене дуже складні стосунки з Зоряною, тому що я реально зривався і кричав постійно. Причому не тільки до Зоряни, я до дітей міг кричати. Я і зараз можу так крикнути, але намагаюся вже стримуватися. Правда, це було і до війни. Я на це не звертав уваги до війни. Це було для мене норма, що як не слухається, то що з ним робити. А після того я зрозумів, що це ж І пішов до психолога, щоб поговорити. Думаю, хай він мені скаже, що в мене дружина не права, та я собі буду далі кричати. Він, вислухавши мене, я об'єктивно розказав все, що відбувається. Він вислухав мене, каже, слухай, друже, борися з собою. І я мусив боротися. Якось так воно все по чуть-чуть змінилося. Я молився дуже багато про те, щоб мені Бог дав сили це все в собі змінити. Тому що мені самому дуже це сильно не подобалося і дуже було важко. Я пам'ятаю оце підтримку і терпіння від дружини і від дітей. Що вони там папа, там обняти, погладити, поцілувати. І це, насправді, воно дуже сильно допомагало. І малий там на руки ліз. А ще коли зразу починаєш якимись хатніми справами займатися, там навіть прибиранням якимось, або там, оскільки я вдома був, то я міг дітей в школу завести, привезти, знаєте. Або там за продуктами з'їздити. І це, такі хатні справи, вони теж відволікали. Але переключитися мені допомогла саме дружина, діти і робота. На такий цивільний ритм життя. Ключовий, знову ж таки, для мене ключовий аспект – це те, що лишилося, коли ти себе в чомусь звинувачуєш, ти ж маєш або з цим щось зробити, або змиритися, або, скажімо, як би це правильно сформувати, погіршити себе до того стану, коли ти перестанеш заморачуватись з того приводу, що тебе щось, десь сумління гризе. Якщо вона закінчила, я не знаю, як люди себе вели, але якщо вона триває, то люди, які ніби і повертаються з війни. Він був досить жорстокий одразу.
Але, знаєте, дуже видно було, що він намагався тримати себе в руках. Прямо відчутно це було такий. Ну, це знову ж таки ми до того, з чого почали, що ми за це говорили, то це дуже важливо, що він чув. От коли там я кажу: Ярослав, ну ти відчуваєш, що ти отакий жорстокий якось там, як ти... Він там, да, відчуває. І він реально чув, він реагував на якісь прохання в певних питаннях, не у всьому. В школі, в їхньому оточенні є такі діти, тому ну, це для них не дико, це для них не нове, і вони ну, за це багато. Ну, вона ж мене дуже довго знає вже. Да, і дуже добре знає. І саме в ті моменти, коли я не хотів, щоб вона зі мною сварилася, вона цього не робила. Хоча, ну, вона могла там сказати щось навіть на підвищених тонах, що там давай вже то зроби, або там. От, але ну, саме її терпіння, витримка і, знаєте, таке розуміння. От. Я не можу сказати, звідки воно в неї і що саме вона робила. Тому що я там не казав, що давай, на жаль, мені дерунів, щоб мені легше стало, да, або там налий мені стопарик. Я думаю, насправді, що для нас обох одним з найголовніших аспектів це був наші стосунки з Богом. Да? Тобто ми молилися багато на цю тему. І вона, я думаю, молилася, просто ми окремо це робимо. От те, що ті зміни, які відбулися в мені, що навіть без всяких таблеток ці наслідки ПТСР пройшли і так далі. А може просто літо настало. Воно дуже допомогло зібратися докупи і крокувати далі по життю. Ну, Платоша вже ж якби був якийсь певний час в школі. Знову ж таки, коли готували дітей до того, що може бути війна. І ще до 24 числа. І взагалі до 14 числа в нашому оточенні серед батьків є батьки, які в АТО були. 14-го року, так. Були батьки, які в АТО, і в них в класі такі, в них в школі, в їхньому оточенні є такі діти. Тому це для них не дико, це для них не нове, і вони, за це багато мови ведеться. Постійно ж якась розмова. Хоча в нашому, серед наших знайомих дуже мало людей, які постраждали від війни від 14-го року. І якось це дуже сильно допомагає і стимулює до того, щоб дарує якусь надію і стимулює до того, щоб далі боротися за родину, за себе, за родину і за країну. А з цього боку ж теж квіз залишимо. Ну, з цього боку давай квіз залишимо. Навіщо ти, Валька, так? А ця Зоряна каже, що їй треба висушити і все, віддати. Перешив? На переробку. Ми почали просто займатися донаціями, цими зборами. Ми вирішили, яку суму ми будемо від себе щомісяця віддавати на потреби фронту. Щоб у нас завжди були свої збори, і своїм хлопцям ми точно знали, кому ми віддаємо і для чого. Тому що в Зоряни двоюрідний брат служить зараз в Курській області, він артилерист. До своїх хлопців, я їх, знаєте, до 24 лютого не знав, але зараз вони мені як брати всі. Тому я з ними з багатьма так до цих пір і спілкуюся.
Мішка ж приїхав, а я тобі казав. Він каже, що по зиму має прийти. А не має, зиму прийде період. А, високий це? Да, шишка. Так, високий. Так вони ж теж знімають. Так, ну так всі знають. Ні, вони. Я думаю, що якщо поцікавитися, то до літа, я думаю, що $3-4 можна буде цю систему зібрати. 5 кВт, Йдемо, Ам. Зараз буду скоро. Хочу сказати просто, що я сам дуже змінився. Прийшло розуміння справжніх цінностей. Да? Тобто, по-перше, що не в матеріальних речах воно те щастя, яке ми хочемо. І навіть якщо в тебе буде багато матеріальних речей, ти не будеш щасливий, якщо ти не знаєш... Верніше не так. Раніше я намагався бути добрим для всіх. Там хороший парень, хороший хлопчик, хороший дядько. Всім допомагає все. А зараз я розумію, що мені дуже, дуже сильно все одно, що про мене думають інші люди. Тому що, по великому рахунку, є коло людей, яких я поважаю. Я не переймаюся з того, що думають оточуючі, чи думка яких мені не важлива. Якщо людина, знаєте, не мала родини до війни, і потім після війни в неї, в принципі, не появилась, то, напевно, і треба в чомусь шукати себе другому. В моєму випадку я просто зрозумів, наскільки вони для мене... я ніколи не думав, що вони для мене настільки цінні. Всі. Заради них я готовий зробити все, що від мене потрібно буде. Ми нікого не заставимо бути патріотом. Я нікого не заставлю бути патріотом. Я виховую своїх дітей відповідним чином. Моя сім'я буде чинити таким чином, як ми вирішимо з дружиною, і боротися за те, що ми маємо боротися. У мене немає в серці ненависті до росіян. І я намагався це своїм хлопцям, всім ще на початку війни донести, що ми не маємо їх ненавидіти. Ненависть, вона не додасть нам сил. Вона тільки зробить нам гірше. Можливо, у всіх різні психоемоційний розвиток, якісь фізична, можливо, травма, ще щось. Але для більшості, я думаю, тих, хто хлопців, побратимів, які будуть повертатися, чи, можливо, вже повернулися, як на мене, це основне — зміщати фокус себе і своїх проблем на тих, хто тобі дорогий і близький. Знову ж таки, просто проходить переоцінка цінностей. І коли ти менше починаєш думати, напевно, про свої бажання і про своє я, а про їхнє трошки більше, тоді відбувається, зміна фокусу, і тобі стає вже легше. Треба вчитися бути відповідальним і відповідально виконувати ту роботу, яка на тебе покладена. Бути мотивованим, бути зосередженим, бути цілеспрямованим, неважливо на що ці зусилля направлені. Чи це твоя робота, чи це твої стосунки з кимось, чи це твій спорт, чи це знищення росіян і відстоювання нашої держави. Як би це високопарно, можливо, не звучало, але ненависть – це не мотиватор. Ненависть – це деструктивне відчуття. Треба бути націленим на результат той, який тобі потрібен. В даному випадку це результат якоїсь перемоги, чи хоча б на даному етапі хотілося б сказати, напевно, вже хай би зупинилися десь. Чи зупинили би ми їх десь. Ми і дітей так привчаємо, і самі, що не треба в собі образу носити, тому що вона деструктивна глибоко, в першу чергу, і в єдину чергу саме для тої людини, яка її носить. Тому я перестав ображатися, я просто сприймаю людей як, є та є. Кожен в кінці кінців, кожен сам буде нести потім відповідальність за свої вчинки перед дітьми, перед історією, перед Богом, перед державою, перед своїми близькими, перед самим собою.